Хочете після смерті стати деревом? Для цього треба, щоб вас з'їли гриби. Голландські науковці вигадали, як вони створили живі труни із грибниць, що перетворюють людський прах на добриво для рослин, для яких саме можете брати самі поки що живі? Як працюють гроби гриби? Дивіться. Це перша у світі жива домовина. Її виростили у лабораторії Дельфтського університету із міцелію, так називають кореневу систему грибів. У цьому пакунку міцелій, а це гриб. Міцелій найефективніший засіб вторинної переробки в природі. Він постійно шукає для себе їжу і переробляє її на поживні речовини для рослин. Такі труни для тих, хто після смерті хоче не просто згнити, а перетворитися на компост, аби прискорити цей процес. Всередині домовину вистеляють мохо багатим на мікроорганізми у такій труні тіло розкладається за два-три роки, тоді як у звичайній не менше ніж за десять. Міцелі навіть у Чорнобилі допомагає очищувати ґрунт. Те саме відбувається на наших цвинтарах, де земля дуже брудна. А грибниця залюбки з'їдає будь-які відходи: навіть метал, мазут та пластик. Ще за життя можна вирішити, яке дерево підживлювати. За бажанням перед похороном у труну кладуть насіння дуба, клена чи, скажімо, каштана. Родичам треба лише поливати могилу. Власник ритуального бюро Марк Тергале вже пропонує своїм клієнтам поховання у домовинах із грибів. Ось цю труну замовили для 99-річного чоловіка. Його ховатимуть завтра. Він дуже любив природу, тому родина вирішила, що для нього це найліпший варіант. Ховати в живих домовинах почали наприкінці серпня, і вони вже спричинили ажіотажний інтерес серед потенційних клієнтів. Шкода, що таких трун не було, коли пішла з життя моя дружина. Я хотів би, щоб мене поховали саме в такій. Так я можу, хоча б частково спокутувати ту шкоду. Яку людство завдало природі? Коштує домовина з міцелією півтори тисячі євро. Якщо ж вдасться запустити масове виробництво, розробники обіцяють зменшити ціну в кілька разів і вже зараз працюють над новою моделлю, із якої проростатимуть квіти. Володимир Чекорда, програма Вікна СТБ.